У Баранівці відкрили пам'ятник героям АТО, жителям району, які загинули на сході України, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет нашої держави. Непогода не стала на перешкоді тим, хто шанує героїв. З'їхалися побратими з усієї області сусідніх районів України. Воїни Збройних сил добровольчого батальйону приїхали із передової. Бо тут вшановують їх колег, з якими доводилися воювати на фронті, показуючи високий патріотизм, мужність та героїзм. Я думаю, що я правильно скажу, коли я скажу від всіх бійців АТО. Ми вдячні вам, що ви сьогодні прийшли вшанувати тих козаків, яких нема і між нами їх ніколи не буде. Я дуже вдячний тим, хто приїхав сьогодні, не дивлячись ні на що. Новоград-Волинський, 30-та бригада. Дякую вам, хлопці. Я вдячний воїнам-афганцям, які нам допомагають, які не забувають і не ставлять себе за перше, а ставлять нас в один ряд. Я вдячний своїм побратимам, які віддали останнє, якщо не останнє, цей пам'ятник, не дивлячись ні на що, тому що цей пам'ятник строївся, будувався, закладався дуже тяжко, щоб ви знали, люди, дуже тяжко він закладався. Я вдячний всім, я вдячний районній адміністрації, яка дала пошту. Про суму ми потім будемо вгадувати в газетах, але то був перший шаг. Я вдячний сьогодні, не дивлячись ні на що. Політичні амбіції і так далі, да? Люди прийшли, звернулись, сказали, ми вам допоможемо, тому що ми самі, ми ніщі, ми нещасні. Але я хочу сказати велике спасибі всім, хто небайдужий. Я хочу сказати велике спасибі всім тим, не шкодуючи ні свого слова, ні своєї копійки, нічого, да? Прийшли люди і сказали, ми хочемо вшанувати. Говорити можна багато. Я хочу подякувати. Сьогодні приїхали, я навіть не знаю, як правильно назвати, але приїхали з паперової фабрики вшанувати наших бійців. Тому що в них теж опонінці, понінківська паперова фабрика, в них теж опонінці є загиблі. І вони приїхали вшанувати пам'ять наших загиблих. Все проходило не заплановано експронтом, але патріотично. Ці люди жертвовно поклали своє життя за те, щоб московський окупант не топтав нашу поліську землю, як і всю українську. Ми дорощуємо хліб, ростимо дітей, справляємо весілля. Але ми завжди повинні пам'ятати про цих людей, і про їхніх батьків, які жертовно віддали цих дітей. І розуміти, що ми, як ніхто, повинні підтримати ту ідею, яку вони захищали. Вони захищали соборність України. Вони захищали наші стандарти. Український жовто-блакитний прапор, тризуб і гімн України. Слава Україні! Слава! З Баранівського району чимало людей записувалися у добровольці. В їх числі і молодий патріот Андрій Хіміч. І наші хлопці Збройних сил України, добровольчих батальйонів, доказали це на справі. Вони думали, що вони маршем пройдуться по нашій землі. Цього не вдалося. Завдяки вам. Вам, герої, які загинули і живі. Вам, матері, які віддали своїх дітей. Дякуємо вам. Я хочу запросити сюди легендарну нашу особистість. А чому легендарну? Тому що це представник з нашого району добровольчого батальйону. Андрій Олексійович Хіміч. Андрюша, підійди, будь ласка. На сьогоднішній день ви бачите цю легендарну особистість, раді якої і раді вас, хлопці всіх, ці хлопці їдуть сюди. Сюди їде Хорват, сюди їде Андрій Богема, сюди їде дядя Ваня. Ці хлопці їдуть почтити вас. Вони приносять вибачення і під'їжджають. Я горжуся цим хлопцем. Я горжуся цим хлопцем, який втік з дому, пробач, він вибачає. Втік від батьків, втік. Поїхав і сказав, я хочу захищати Україну. І ця дитина не пішла нікуди, а пішла воювати в дух правий сектор. Я горжуся тим, що цей чоловік
воював в оперативній групі імені капітана Воловика. Тактична оперативна група. Хто знає, хто воював, хлопці знають, про що ми говоримо. Це оперативна група, яка не відступала ні на метр. І ходила так само, як і ви всі, в тили ворогів і показувала, що це українська земля. Андрійко, я тобі довіряю, і ми всі тобі довіряємо, просто об'яви хвилину мовчання. Ти гідний того. Ви всі згідні зі мною? Так, об'яви, будь ласка, хвилину мовчання. Прошу вшанувати всіх загиблих хвилиною мовчання. Підтримати побратимів приїхали і воїни-афганці, значна частина ветеранів, які також брали участь в бойових операціях на Донбасі. В 89-му году, когда мы крайнего старшего лейтенанта Ковальчука привезли на Житомирскую землю в Цинки, мы думали, что это последняя жертва войны, необъявленной, суровой, до сих пор не понятой. Мы были солдаты, нам не было возможности выбирать. Мы воевали, исполняя присягу перед своей тогда еще большой родиной, как нам считалось. 5 лет назад наш побратим Александр Авдеев вернулся с Афганистана в Цинки. Чернобыль, Афганистан, 2 раза в Афганистане, и 3-й раз Афганистан его забрал. Мы молили Бога, чтобы это были крайние жертвы той войны. Но судьба не была благосклонна к нашей державе, и открылся Восточный фронт. С Майдана афганская сотня под руководством Олега Михнюка ушла добровольцами батальон «Айдар». Олег Михнюк, кавалер 2 орденов Красной Звезды и медали за отвагу, погиб на Востоке. И единственный из добровольческих батальонов солдат был награжден посмертно званием Героя Украины. Война не минула, и наши души, наша совесть. Более 8 миллионов гривен передали на Восток. В Попельне председатель, сейчас, кстати, тяжело болен, отправил на Восток 23 бронированных автомобиля. Когда мы открывали крайний памятник в Попельне погибшим ветеранам в Афганистане, мама говорила: мой сын Петя подорвался 20 лет назад. Я подрываюсь вместе с ним каждую ночь. Не полечишь раны ни афганские, ни атошные, ни тем более горе, которое испытали наши матери, наши вдовы, сестры, дети. 240 человек Житомирской области уже никогда не вернутся на Житомирскую землю. Это самый большой счет для всех областей Украины. Сегодня с нами приехали добровольцы с Киевской Руси, с Айдара, с Донбасса, 26-я бригада артиллерийская, 30-я Новоградская, 95-я, 90-й батальон Киборги, 10-й тербатальон, 54-й отдельный разведывательный батальон. Это все, которые покрыли славой и честью наше украинское оружие. И мы солидарны с вами, с вашим горем. Огромная благодарность нашему брату Виталию Сенгаевскому. Я понимаю, сколько ему это стоило нервов, здоровья. Оно и так не сильно с Востока добавляется. Тем не менее, он свой долг со своей командой выполнил так, как положено. Потому что будем молить Бога, чтобы вот этот памятник на этих 10 портретах и закончился. Не надо больше жертв. Их и так уже достаточно. Дай Бог, чтобы наша Родина приняла наших бойцов как героев. Нам такого не было суждено, как сейчас, большая слава и почет защитникам Родины, защитникам Отечества. Нас говорили, что мы вас в Афганистан не посылали. Но в то же время и сегодня уже атошникам говорят, мы вас тоже в АТО не посылали. Мы пели песню «Встречает плевком в лицо потерявшая совесть Родина». Дай Бог, ребята, братья по оружию, что у вас такого не было. Держитесь вместе, защищайте за своих мамок, за своих вдов, за своих братьев, и тогда все будет нормально и в державе, и у вас в организации. С нами Бог, Украина и наше боевое братство. Слава Украине! Героям слава! 10 мужних героев, 10 відважних патріотів віддали життя за незалежність та суверенітет України. За мир та спокій в державі, сказав, звертаючись до присутніх, учасник АТО під позивним «Лось».
Дуже дякуємо тим людям, які змогли в вашому місці чудовому зробити такий пам'ятник, який буде нагадувати не тільки нам, а й наступним поколінням про те, в які часи ми жили, і про тих людей, які віддали саме дороге своє життя, за те, щоб всі ми зараз жили на мирній землі, на мирній території. Я дуже дякую і прошу вибачення у батьків тих хлопців, яких ми не змогли зберегти на цій клятій війні. На цій дошці викарбоване прізвище хлопця нашого побратима, вашого сина, вашого чоловіка, вашого батька Гасюка Віталія Аркадійовича. Я як командир хочу сказати, що дійсно війна забирає кращих. Бо це був не тільки великий боєць, а це була велика людина з великої букви. Це був патріот. Можна розказувати багато, але учитуючи те, що дуже багато хто хоче сказати слова подяки тим хлопцям, які полягли і віддали своє життя, дуже дякую вам всім, що ви пам'ятаєте. І велика до вас просьба. Ми повинні пам'ятати тих, хто загиб, але пам'ятайте про їхніх батьків, пам'ятайте про їх жінок. Пам'ятайте про тих хлопців, які все-таки вернулись. Не тільки по якихось святах, а кожен день. Кожен виступ учасників бойових операцій на Сході – це сповідь про колег, їх героїзм, надзвичайні зусилля, аби зупинити ворога, щоб він далі не просувався на інші території. Я хочу подякувати всім тим, хто хоч якось вніс лепту для того, щоб увіковічити пам'ять наших героїв, які віддали найдорожче в цій, так би називаємо, неоголошеній війні батькам, рідним, близьким. Я хочу побажати здоров'я, натхнення, терпіння. Хочу звернутися також до органів місцевого самоврядування. Не забувайте, завдяки кому ви працюєте в тихих, спокійних кабінетах, завдяки кому ви зараз не підраховуєте збитки війни в місті, не рахуєте втрати мирного населення. Не забувайте, завдяки кому ви можете спокійно працювати за благо нашої держави, наших бойових побратимів, нашого мирного населення. Слава Україні! Героям слава! Із полонного Хмельницької області прибув відважний командир та побратим багатьох учасників надскладних операцій Михайло Кузнєцов. Дуже приємно, що не забувають про тих людей, які, як кажуть, ціною свого життя дарують нам життя, нашим дітям, майбутнім внукам, тим, хто тут в даний момент на мирній землі. Дякуючи їм, живемо ми. Ми повинні їх завжди пам'ятати, цінувати той внесок, як кажуть, їхнє життя, яке вони віддали ради нас. На завершення заходів пам'яті героїв був вірш, який написаний напередодні жителькою Баранівки Тетяною Ігнатовою. Його продекламувала ведуча. Плаче небо, плаче мати, плаче свічка. За синочка молить Бога цілу нічку. Забери мене до себе, а не сина. Відверни ворожу кулю від дитини. Плаче небо, плачуть люди, гасне свічка. Всиротіла мати, плаче цілу нічку.
Жителі району, учасники бойових дій, ветерани Афганської війни поклали квіти до меморіальних плит загиблих і віддали шану героям, відважним патріотам України, адже слава про героїзм про них житиме вічному, доки ми пам'ятатимемо про героїв, які загинули за наше мирне життя.